Їдемо до найпівнічнішої хати України. Ну, вам платять за це. От як гадаєте, що це таке? Як завжди, ми заблукали. Останній транспортний засіб не велосипед. Їдемо до Грем'яча. А там? Велосипедами будемо їхати вздовж кордону до того міста, де Дніпро заходить в Україну, потім спускаємося до Києва і прямуємо до Ізмаїла. Фух, слава Богу, село Грем'яч, ми нарешті дісталися, його найпівнічніший населений пункт України. Ура! І зараз ми їдемо до найпівнічніша хата України. Вона не заселена і там ще трошечки кордон з Російською Федерацією. Прямуємо до цієї хати, село Грем'яч, і наша подорож нарешті почалась. Як тобі перший підйомчик? Радує. Радує. А я вирішив не завантажувати велик, тому що все одно ми будемо повертатися цією ж дорогою і прямувати вже до наступної нашої локації, де ми сьогодні будемо вже ночувати в наметах. Я вирішив лишити їх у магазині, домовився з продавчиною і легкі, от їдемо до найпівнічнішої хати України. Тут хати вже дерев'яні. О, дякую вам! Для антени які, пам'ятаєш, за радянських часів такі робили. Дорога у нас іде через ферму. Ну да, дороги тут немає. Ой, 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 цей запах. О, там коровки. Знайти ту останню хату України на півночі. Це ще той квест. Тут такі хащі. Ну, ми не здаємося, ми її маємо знайти. Добрий день! Здравствуйте! Як поживаєте? Слава Богу! А ви що тут там? А ми мандруємо Україною, кіно знімаємо. Іщемо останню хату. Так, останню хату України, яка на півночі. А, це ви просто мандрівники. Так! Ну, спасибо, що ви відвідаєте і нас, і що. Так. Дочка, откуда ви родина? З Донбасу. З Донбасу? Да. Ой, моя дочка там на Новодонецькій умерла і похоронена. А вона молода, сахарний діабет вивчив. І мужа через півтора года теж умер, лежать. У Донецьки похоронені. Я тільки у її на похоронах побула в 13-му году, а вже зять вже не бачила. Уже 8 годов лежит, а я одна осталась, 85 годов. 85 годов? Пользуюсь, да все, а еще слава Богу, вот так и живу. Правда, у меня две внучки, одна у Харькова из Донецка живет там, на квартире, одна у Москвы. И три правнуки. О, вот так у вас велика родина. І кое-то сама поруюся, делаю, що то затаплюю, що кето так і ой. Так вам просто нравиться така робота. Да. Ой, милий мой. Ой, а вам захотіло, ну вам платять за це все хоч. Ні, нам допомагають, нам люди допомагають цим. Допомагають? Да, да. Ой, миленькі, ну нехай щастить вам. Вам теж. У дорогах і всюди, і все, будьте здорові. Вам здоровічка, бережіть да, себе. Спасибо, до побачення. Спасибо. Бабулька така, я не знаю, ну вона позитивна. Дуже позитивна, 85 років, так, живе, сама порається. Да, нам прямо. Да, тут такі хащі, тут ух. І собаки загавкали, і люди так потрохи раз-раз-раз і повилазили. Ти бачив, ззаді там ще жіночка вийшла. У нас нема доріг. У нас є напрямок. Все ближче і ближче наближаємося до нашої мети. І от ми дісталися найпівнічнішої
хати України. Ось вона. Символічно. Жовто-блакитний паркан. Тут ніхто не живе. І зовсім поруч кордон з Російською Федерацією. Майже скільки тут? Тут трошечки-трошечки і все. І все. Ми на самому півночі нашої держави. І ось оце хата. Так, сюди ще і мережа підходить, і ліхтар якийсь такий новенький. Може, люди приїжджають сюди, і он лампочки навіть стоять, енергозберігаючі. Паркан пофарбований, ну давно фарбували, давно. О, да, тут все поросло. Вікна забиті. Одна з точок нами відвідана. А відвідана вона завдяки кому? Завдяки нашим... Наші фінансові підтримки, хлопці, дякуємо вам. Можна вважати, що ви були разом з нами. Ми разом з вами відвідали найпівнічнішу хату України і найпівнічнішу точку нашої держави. Дякую вам. І наша подорож продовжується. Мандруємо на південь України. Наскільки я знаю про хату, тут ніхто не живе, але люди, які є господарями цього будинку, вони живуть у Росії. І це вони приїхали, побудували, пофарбували оцей забор. Я знаходив в Ютубі кіно, відео, знімав якийсь телеканал, і отут поруч з цим будинком була хата. І тут жила бабуля. Бабуля жила, і вона влітку тут жила, а взимку приїжджала до своїх родичів, до дітей приїжджала, да. І вона тоді давала інтерв'ю. То там він покрашений забор, то там бабушка вмерла. А діточки в Москві, бо приїдуть сюди, дочка, повикрашують, там покрасили кругом бур'ян. А от усі хаточки пусті. Ну що, нема нікого. Але я бачу, цей будинок занедбаний. А далі, ну не видно, щоб тут люди взагалі жили. Трошечки залізу, так подивлюсь. Бо напівно, о, та ні, я тут, блін, тут все, це просто... Ого, та там ще одна хата. Дві останні хати, ніхто не живе. Та ще така більш-менш доглянута, да? От, ну, мені здається, що вони приїжджають, все ж таки доглядають її. О, там собака вибіжала. Значить, тут може хтось ще живе. І криниця є. От як жили. А, є, да, білизна там висить. Ну, значить, тут, ну, оце ось тут живуть. І отам от, мабуть, 100% живуть. Бо собака вон. Ні, ну видно, що тут може щось жити. Ох, майже виїхав, але обхил такий крутий, що просто капець. Перші кілометри, вже 8 кілометрів ми накрутили від села, центра села до хати. Останньої української. Починаємо викручувати на південь. Добрий день. Сьогодні у нас по плану 70 кілометрів. Дякую за гостинність. Дуже гостинні люди у селі Грем'яч. Я вражений. Дякую вам за вашу гостинність. Хай вам щастить. Я очікував, звісно, що будуть погані дороги. Але не спочатку ж. І зразу так мені минулорічна подорож. І тут бруківка. Йомає. Туди вже Російська Федерація. Ми будемо рухатися декілька днів вздовж кордону. А ліворуч Новгород-Сіверський,
Шкода, що ми його проскочили, але ну, у нас війни не було в планах. У нас мета тепер дістатися. Кого? Семенівки. Ні, на сьогодні Семенівки, а загально, хоча перший етап це у нас Дніпро. Якщо нам вдасться туди заїхати або зайти, або ще якось якимось чином там опинитися. Поширений транспортний засіб на Сіверщині – коні. Такий цікавий хрест. Поки фільмував хрест, так чуть в друга не врізався. Ти бачив коли-небудь мухомори? Ні. Ти гляньте, як дитина. Мухомори. Фоткай, фоткай, малим покажеш. Можеш зрізати ще й этот. От як гадаєте, що це таке? Стоїть на дорозі, закритий на шпингалет. І це зупинка! Тільки, звісно, насрано посередині. Але ж... Нахіра його будувати, закривати, і щоб насрати там. І тут у нас ще стоїть лавочка, капець, і насрано! Люди! Я щось здогадувався, що може це зупинка така оригінальна. Але я не вважав, не думав, що там буде насрано. Друзі, хто полюбляє такі мандри, це просто фантастична погода стоїть. Бачите, похмура. Ну, я люблю міжсезоння катати, тому що не жарко, навіть прохолодно. Ну, але менше не паришся по воду, води менше брати з собою треба. Зараз жовтень, 4 жовтня, і тут на Сіверщині погода бере своє, вступає в права в повні осінь. І тут різнобарвні такі дерева, ну, нам дуже тут подобається. Не знаємо, як то далі воно буде. Це сьогодні перший день. Уже їдемо десь годину і жодної машини. Одна брижка приїхала, да. Тут поширений транспорт. І мухомори. Юрку мухомори сподобалися. Може нарвемо сьогодні, там звариш якось. Да, може піймаєш. Мікротузін. Привет, привет. Да, у нас тут. Ой! Ой, ага. Ага, куди нам тепер? Гляньте. Нам туди? Або туди. Або туди. Сейчас подивимось. Про перший раз в житті побачив. Мухомор дуже багато. А їх, між прочим, ну, сіверські приймають. Мухомори? Сейчас же ж модно. Я только недавно в интернете про них смотрел. В аптеку куда-то, чи куда-то. Да, да, сейчас это движение развивается. Ну вот. И наркоманы их подъедают тоже. Да? Да. Не, ну, я только-только смотрел недавно, что они там микродозы, по чуть-чуть, потому что да можно... Да ты сейчас тут расскажешь. Дякуємо. Здоровьячка вам, бережіть себе. А другие тоже, это не вы первые тут ездите. Да? Да. И по одному пацаны летают. С музыкой, шпарь, колонка. Уже темнее. Куда ты, думаю, едешь? Да? Мы с Гремяча. Ну, все ж таки, тут люди гостинні такі. Приємно так поспілкуватися. І говірка у них така цікава. От, більше на білоруську схожа. А люди дуже такі добрі і гостинні. Дякуємо вам.
По карті це нормальна дорога. Ну, але це справжній ґрунт. Все. Дорога закінчилась. Вуханули, блядь, як обычно. Все хорошо, але як завжди, ми заблукали. От, тепер нам трошечки треба повернутися назад. 4 кілометри, і будемо шукати, де ми прощолкали той поворот ліворуч. Тепер він нас буде праворуч. Ми вляпались. Оце має бути дорога, але це тільки пішки йти. І у нас попереду ще 6 кілометрів. Може десь під'їдемо, ну, можна на велике поїхати, а так дуже складно. Пісок, і ми завантажені, дуже складно. Да, сейчас велосипеды выполняют роль кравчучки, блин. Тут они пистолет не надо по такой дороге хорошей. Идем, идем, а тут яблоко. Офигенное. Офигенное яблоко. Это десь у лісі. Может, сберем трошечки? Давай, потримай велик. Мені ложи он в этот. Сумку. В сетку. Дивіться, оце дорога, да? От вона тут нанесена як дорога. І от ми на ній. Дісталися ми наступного населеного пункту через такі дороги цікаві. Буда-Воробіївська. Буда-Воробіївська. А ми їдемо набирати водичку, щоб бути незалежними і у будь-який час зупинитися на ночівлю. Ви з нами? Ну не знаю, ми їдемо в Одесу. Ні? Та поїхали. Добрий день. Буда-Воробіївська вже позаду, а у нас день потихесеньку підкрадається до ночі. Ну, але ми у повній автономці, продукти у нас є, водички набрали. Поставили собі за мету ще проїхати десь до 17:30 і будемо шукати вже місце під ночівлю і будемо відпочивати. Не зробили ми сьогодні те, що хотіли зробити. Ну, не все так виходить, як гадається, як планується. Завтра будемо наздоганяти, або наздоганяти будемо вже в інші дні. 17:31, 4 жовтня, перший день подорожі. 40 кілометрів сьогодні за день. І ми стаємо на ночівлю, ну, ми виїхали запізно. І отам от у соснах ми знайшли місцину, там будемо ночувати. І у нас тут краєвид просто бомбезний. А щоб ви бачили такі краєвиди, не забудьте поставити нагадування, що в мене вийшло нове кіно. Підписатися на нього і коментуйте моє кіно. Дякую вам. За сьогодні небагато зроблено, всього 40 кілометрів. Ну, це враховуючи те, що ми стартанули десь на першу годину дня, і доріг тут немає, їдемо пісками, ґрунтовими дорогами. Тому і вийшов такий кілометраж. Місцина просто причудова. І сама північ України нас дуже вражає. Ми їдемо з захопленням, отак рти відкриваємо, тому що тут такі чудові ліси, вони просто не передати. Їм і захоплюєшся, просто не передати словами. І зараз осінь, і барви, ну вони просто насичують цей ліс. Просто шикарно. І отут ліс у нас. Сосни, ліс. Сьогодні будемо заварювати чай з сосни, з гілок сосни. А там Юрко, він порається, дрова збирає. І там наш кемп. Це чудово такий краєвид на поле. Тут полів дуже мало, але вони є. І от такий краєвид на поле. І що саме класно, за полем ліс знову.
просто причудово, а тут ще сонечко сідало, але його не було видно. Не забудьте поставити вподобайку та коментуйте. До наступного дня, до побачення.